You
найвищий просимо вас оставити виконання державного гімну Республіки Білорусь.
матч мяч у вороты команды АБФФ У-19 забила футболистка под номером 11 Катерина Дудко. Заміна у складі команди Ньюман. Поле покидає гулець під номером 10 Аміната Хайдара. Дякую, Жагулін. На поле виходить футболіст під номером 23 Дар'я Татарин. Жадаємо доброї гри.
На 39-й хвилине мяч у ворота команды АБФ забила футболистка под номером 22 Каролина Житко. Замена стадии команды АБФ. Поле покинула футболист под номером 5 Татьяна Шарашарец. Вновь купила футболистка под номером 13 Яна Артишевская.
До основного часу першого тайма додадена мінімум 1 хвилина.
Замена в складе команды Емельман. Поле покидає футболіст під номером 22 Кароліна Житко. Дякую за гру. На поле виходить футболістка під номером 5 Альона Павлович. Жадаємо добрих голів. Замена в складе команды АПФ. Поле покидає футболістка під номером 2 Нестеровик Анастасія. В гру вступає футболістка під номером 6 Яна Рай. Замена в складе команды АПФ. Поле покидає футболістка під номером 14 Вікторія Присюк. На поле виходить гулець під номером 15 Ульяна Асаулова.
Заміна у складі команди «Ньюман». Поле вкидає футболістка по номерам 77 Катерина Верховайцева. Дякую за гульню. На поле вийшла футболістка по номерам 17 Ганна Яшевич. Жадаємо доброї гульні. Выше!
90 для команди Ньоман. Поле покидає футболістка під номером 33 Муса Заварірату. На поле вийшла футболістка під номером 8 Кароліна Романчук. Жадаємо доброго дня.
На 85-й хвилине мяч у ворот команды Нёрман забила футболистка под номером 4 Ганна Кашинская. Заняла складі команди Ньорман. Поле покидає футболістка під номером 30 Мінна Зотекпало. Дякую за голів. На поле виходять голів під номером 20 Діана Шмаровська. Жадаємо добрих голів.